Цифровий портал «Дія» тестує нові послуги цього разу для підприємців. Докладніше про новації в «Дії» і те, як система допомагає економити державні гроші і навіть викривати корупціонерів. Поговоримо з Мстиславом Банніком, керівником із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Пане Мстиславе, от, власне, пропоную розпочати із корупції, тому що цифровізація, вона, власне, і покликана для того, щоб зменшити ризики от цієї корупції. Розкажіть нам, будь ласка, от як новітні технології зараз допомагають боротися з цією корупцією? Так, ну, взагалі, насправді, це дійсно дуже важлива тема, оскільки, знаєте, є... Ну, така верхня частина айсбергу нашої роботи – це там ті сервіси, якими користуються люди. Так? Є нижня, яка, як завжди, набагато більша, яка передбачає, власне, велику кількість технічної роботи, яка проводиться там на беку. І коли впроваджуються нові IT-рішення, вони завжди є чинником боротьби з корупцією. Там, і, відповідно, цифровізація, і не тільки в Україні, взагалі в світі, вона є одним з найефективніших інструментів для боротьби з корупцією, тому що коли в тебе все в електронному вигляді, з історією, без там паперів, задніх чисел і так далі, це все явно робить там корупцію в принципі неможливою. І там є декілька сфер, там, про які я міг би сказати щодо кейсів, так, то у нас, наприклад, є сфера будівництва наша славна, звісно, і там... Вона традиційно, на жаль, була одною з найбільш корумпованих в Україні. От, і там, в 2019 році, наприклад, правоохоронні органи визначили, що корупційна складова там, від загальної вартості ремонту утримання автодоріг складає там, 10-15%. Зараз там, у відкритих даних міститься інформація щодо понад 300 мільярдів бюджетних коштів, що були виділені на дороги. Тобто на ті періоди. Так? І ми говоримо про те, що коли ми робимо речі більш прозорими, корупція унеможливлюється. І так, наприклад, запровадження єдиної електронної системи у сфері будівництва, приблизна економія складає близько 3 мільярдів гривень на рік. Там, в соціальній сфері, так, то у нас же працює єдина інформаційна система, уже там, яка дозволила якраз генерувати різні соціальні послуги, пенсійні і так далі, які ми колись з вами там уже обговорювали, то... там завдяки тому, що запрацювала ця система, вона стала єдиною для всіх регіонів, і тепер там немає фейкових там людей з фейковими якимись там соціальними виплатами, які отримують там з несправжніми документами, або люди, які їздили по різним регіонам і подавались на допомогу, то відповідно там оцінка попередня, що заощадження може складати до 11 мільярдів, перепрошую, гривень щороку на цьому напрямку. Так, далі там такий же звичайний там приклад, електронні лікарняні, тобто за листками непрацездатності на рік в середньому держава сплачує 18 мільярдів гривень. Але реально всі ми розуміємо ситуацію, так що частина там таких довідок вони були несправжніми, купувалися в інтернеті у недоброчесних лікарів і так далі. Зараз це все прозоро. І там така історія корупції там з лікарнянами, вона унеможливлена. Відповідно, з тих там 18 мільярдів, там до 4 мільярдів попередня оцінка, що може скориститися видатки через відсутність таких речей. Ну і звісно, річ там тендери, скрутки класичні, так, і там зараз там за там тими проектами, які ми запускали, які могли порахувати, то там бюджету за 2 роки Мінцифра зекономила 6 мільярдів гривень. От, і завдяки там цифровізації ми доотримуємо до державного бюджету додаткових надходжень приблизно 2 мільярди щомісяця. Пане Мстиславе, от ви кажете, в одній сфері вдалося зекономити там 3 мільярди, в іншій 18, в третій 2 мільярди. Я так розумію, що це от не межа. Можна навіть більше. От скажіть, якою може бути от остання цифра? Ну, на жаль, не можу відповісти на це питання. Самому хотілося знати відповідь, але, знаєте, остаточні цифри можна... Це десятки мільярдів, чи все-таки сотні мільярдів можуть бути зекономлені за рік? Я гадаю, що ну там найближчим часом це все-таки цифра в десятках, але коли ми повністю там досягнемо наших цілей, да,
зробимо всі сервіси електронними, прозорими, сучасними і захищеними, то ясна річ, що в порівнянні там з періодами там до існування Мінцифри це будуть сотні мільярдів щороку. От від сьогодні на порталі Дія стартував бета-тест послуги «Витяг» з ЄЕДР. Як от розкажіть, будь ласка, про це? Проста річ, знаєте, хто був підприємцем або є підприємцем, я також був підприємцем до роботи в Міністерстві цифрової трансформації, і в тебе, як у підприємця, є витяг, який документ, який свідчить про те, що ти підприємець, і іноді він губиться, іноді він там стає таким, що його не варто вже нікому показувати, бо він зносився. Може бути там додатковий витяг треба замовити. І відповідно ми даємо можливість підприємцям замовити цей документ. Це буде працювати саме на порталі Дія, нагадую, що не в мобільному застосунку, а на порталі dia.gov.ua. Не треба буде вже чекати там добу, поки вони там цей документ згенерують. Це генерується тепер миттєво, і оплата за створення цього документа менша. Вона складає там 90 гривень замість 120 гривень в офлайні. Не можу вас не спитати про таку опцію, як от шлюб онлайн. Я так розумію, можливо, я помиляюся, що ми перші взагалі в світі, хто впровадив такі інновації. Можливо, я помиляюся. Скажіть, будь ласка, наскільки популярна оця функція? Так, трошечки виквапитися, бо шлюб онлайн це ще не шлюб онлайн, а заява на шлюб онлайн. Тобто перший крок, який роблять майбутні чоловік і дружина, вони йдуть в ДРАЦ, заповнюють, там, вказують, яку вони хочуть церемонію, узгоджують час, інші деталі, платять відповідний внесок. І насправді це займає велику частину часу і зусиль. І там зараз ми знаходимося в процесі там бета-тестування для того, щоб молодята майбутні могли через портал Дія подати першу заявку, надати свої документи і відповідно обрати деталі по церемонії. Зараз на бета-тест зареєстровано понад 90 пар. От, і відповідно там ця заява займе до 10 хвилин. Але на сам там процес укладання шлюбу треба якраз буде ще поїхати в ДРАЦ. Пане Мстиславе, дякую вам дуже за цю розмову, за те, дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі.